яскравий килим, який шурхотить під ногами, класні фото на фоні жовто-гарячих листків і букетики з них для мами. А ще листівка з кленовим листочком для бабусі. Вся ця краса – неодмінний атрибут осені. Але чи ви коли-небудь задумувалися, чому взагалі падає листя? Для чого в природі такі зміни? І чи не шкідливо це для дерев? На ці фактично дитячі запитання я намагаюся отримати практичну, дорослу відповідь. У нас чар? Чар? Що за чар? Жовтень, тому що жовті. Жовті? У нас час зміцнює. Яке зміцнює? У нас чар? Ну, який чар? Жовтень, тому що жовтіє. Листопад, бо опадає. Звичайно, це є про листя. Тож давайте сьогодні дізнаємось, чому падає листя. Опадає листя восени не у всіх дерев. От, наприклад, ялинка зелена цілий рік. Липа і береза оголюються ще у вересні. За буском можна грати у піжмурки до кінця листопаду, а плакуча верба своїми листочками частенько стоїть одягненою до зими. Перша причина того, що опадає листя, принаймні так кажуть мудрі книги, це холод. Виявляється, дерева дуже розумні. Вони утворюють килим з листя, яке опало, щоб зігрітися взимку. А ще, роздягнувшись, дерево себе захищає від спраги. Листочки найбільше зненажер, вони дуже багато п'ють. Якщо це літо та весна, з водою проблем немає. Падає дощ, а от в холодну пору року з цим гірше, тому кмітливі дерева бережуть вологу, позбавляючись листя. Скинувши листя, у дерев проблем менше, а у людей більше, адже його треба прибрати і вивезти. Те, що я тільки що робила, повторювати не варто, адже дим дуже небезпечний. Якщо ви таки хочете прибрати листя, згорніть його у великі купи і викиньте у смітник. Так і довкіллю не нашкодите, і здоров'я збережете. Якщо ви велосипедист, щасливий власник скутера, мопеда, автомобіля чи іншого транспортного засобу на колесах, вам слід пам'ятати, що з листям треба бути обережним, особливо коли дощ, адже листя стає слизьким і це спричиняє аварію. Опале листя – справжня знахідка для майстринь і тих, хто обожнює творити щось власними руками. Листочками обшивають сукенки на різноманітні свята й вечірки, плетуть віночки, складають композиції і букети. Листочки – дуже класні закладки для книжок. Відкриваєш узимку улюблену книжку і зразу згадуєш про осінь. Насолоджуйтесь і листям, і осінню, щоб не дуже сумувати узимку. Листопадовий репортаж для вас підготувала Настя Ковальчук. Спеціально для програми «Рожеві окуляри». Побачимось, па-па!